Ми зараз будемо говорити про Urban Park, який будуть відкривати на ВДНХ. І у нас на зв'язку Єгор Матюхін, співробітник концепції Urban Park ВДНХ. Засновник Street Culture. Так? Є в нас Єгор на зв'язку? Так, є. О, доброго ранку, Єгор. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Так. Ну, будемо сьогодні говорити про Urban Park на ВДНХ. Так, давайте одразу визначимо. Urban culture – це така урбаністична культура, це от street style, якщо я правильно розумію. Street culture – це команда вуличної культури, яка створила урбаністичний молодіжний простір під назвою Urban Park. Так, тобто ми можемо казати про те, що там будуть збиратися і скейтери, і BMX-ери, і ось цей ролери, баскетбол, ролери, тобто багато де можна буде відпочити. Так, Urban Park – це мультифункціональний молодіжний простір, у якому є дуже багато різних спотів. Спот – це локація вуличної культури. У нас є бетонний скейт-парк на 3000 квадратних метрів, де може займатися займатися скейтбордингом, BMX-ом, трюковим самокатом, ролербледінгом. Також у нас є локація вуличних танців, де можна танцювати брейкданс, вуличні танці, хіп-хоп, денс-хол, просто займатися фітнесом та круто проводити час. Також у нас є спот вуличного футболу, де можна пограти у соціальний футбол 3x3, це такий вуличний футбол. Панофутбол – це футбол один на один в панаспоті. Це такий круглий або октагоновий спот, у якому ти граєш футбол один на один. Також у нас є споти для вуличного баскетболу 3x3 та 5x5. Також у нас є унікальна історія під назвою паркур-траса для паркуру та фрірану. І спот для стріт-воркауту. Далі у наступному році у нас з'явиться спот для клаймінгу, це скеледроми, болдеринги і височезний 15-метровий скеледром, а також появиться асфальтний памп-трек. Тож це буде наступного року, а зараз працює 7 спотів. І також Urban Park – це не тільки про вуличну культуру, не тільки про спорт, це про лайфстайл. Це про сімейний віддих, відпочинок, де ви зможете прийти усією сім'єю, взяти трюковий самокат, взяти скейт, взяти футбольний м'яч, баскетбольний м'яч, потренуватися на стріт-воркауті або пробігтись по паркур-трасі, також взяти каву, лимонад і почилити, так сказати, в урбан-паці. Знаєте, ви зараз просто спонукаєте до того, аби згадати підліткові часи, коли я катався на скейтборді. Скажіть, будь ласка, відвідування парку, наскільки я розумію, за інформацією, воно абсолютно безкоштовне. Так, так. Так, цікаво. Просто взагалі це така масштабна платформа, де можна зробити все. І, знаєте, найцікавіше, вона безкоштовна для всіх, чи тільки для дітей, для певного віку? І чи буде вона в доступі і в зимовий час, в осінній, весняний період? Це відкритий публічний простір з функцією, спортивною функцією, вуличного спорту, вуличних культур, сімейного відпочинку, молодіжного такого відпочинку, почилити, як молодь каже зараз. І це у парку у ВДНГ експоцентру. І це така, ну, це нова українська молодіжна інфраструктура, яка буде розвиватися по всій країні. Зараз є Urban Park на ВДНГ та 4 Urban Park у Харкові. Тому це така українська ідея, яка крокує країною зараз, наступні 5 років так точно буде створюватися. А як ми розуміємо, саме в Києві на ВДНГ це найбільша територія, правильно? Так, так, це 3 гектари землі, де створено Urban Park.
Слухайте, ну мене як колишнього скейтера цікавить от наступна інформація. Цього року на Олімпійських іграх у Токіо було вперше представлено скейтбординг як одну з дисциплін олімпійської. Ми можемо казати про те, що згідно цього був утворений скейт-парк, один зі спотів. Чи все ж таки скейт-культура в Україні якби процвітає, не дивлячись на Олімпійські ігри? Уся вулична культура, так, яка об'єднує в урбан-парку, частина з них попала сама, ну, розумієте, що усі спортсмени, які займаються там класичними видами спорту, вони усі мріють про те, щоб попасти на Олімпійські ігри. Угу. Вулична культура, скейтбординг, BMX, фрістайл, брейкінг, баскетбол 3 на 3 та паркур зараз будуть представлені на в Олімпійських іграх 24-го році у Парижі. Розумієте, вони туди попали, тому що вони настільки популярні у світі зараз, що і вони молодіжні, і вони такі лайфстайлові, що Міжнародний олімпійський комітет сам запропонував ці дисципліни додати до Олімпійських ігор за рахунок того, щоб молодіжна аудиторія пішла на Олімпійські ігри. Тому екстремальних вуличних культурах, так, це скейтборд, ролики, BMX і самокат, у них є стритове катання, то про яке ви кажете, що ми каталися де було дозволено. Але це в Україні, на жаль, дуже мало скейтпарків, а бетонних зовсім тільки два, у Києві на ВДНГ та в Одесі. Ну, а зараз вони ось цей? Да, ну це маленький бол для тренувань, ну, для 2-3 людей. Mm-hmm. Є дуже багато скейтпарків фанерних, але вони не адаптовані для катання, ну, для професійного катання. Тобто для BMX-ерів адаптовано, mm-hmm. але, на жаль, не для усіх. Тому в Україні виробився такий свій стиль катання стритовий, катання на вулиці, катання по парапетам, по сходинках і катання по місту. Тому є такий стиль, лайфстайл, ви бачите, напевно, всіх райдерів, котрі катають по місту. Це mm-hmm. такий стиль катання стріт. Так. А є катання парк. Це коли ти катаєшся у скейт-парці, виконуєш трюки, робиш різні лайни, робиш, ну, тренуєш таку, трюки тренуєш. Тобі потрібні фігури високі, такі парапети. Ну, скейт-парк – це імітація міста насправді. Тому ти можеш тренувати більш професійно себе. І якщо таких парків, ну, якщо казати про Олімпіаду, то щоб підготуватися до Олімпіади, потрібно створювати професійний скейт-парк, так, і професійний урбан-парк такий, щоб готувати наших атлетів, які поїдуть на Париж 24-го року. Майбутніх олімпійських чемпіонів, можливо, так, не так. А ще так, маю запитання стосовно того, от у вас велика територія, і, знаєте, приходять і новачки, і ті, хто вже вміють кататися. Чи плануєте ви там робити якусь серію майстер-класів для тих, хто хоче навчитися саме кататися? Чи є там така можливість? Ну, дивіться, зараз у нас пробний запуск урбан-парку тестовий. Mm-hmm. Ми досліджуємо трафіки людей, mm-hmm. досліджуємо вік людей, які заходять до нас в гості. І ми дивимося, що у нас є така дуже, дуже широка аудиторія, да, і діти, і підлітки, і родини, і професіонали приходять займатися. Угу. Тому зараз до кінця сезону, до там, кінця жовтня, початку листопада, ми досліджуємо, робимо якийсь... Ну, ой, щось вас не видно зараз. Десь уїхали на скейті. Я уїхав на скейті, да. Ну, зараз ми досліджуємо, вивчаємо, як працює. Далі ми будемо встановлювати правила урбан-парку. Будемо відкривати Street Culture Hub. Ну, це вже десь у березні.
Да, це буде такий хаб, да, який всеукраїнський стріт калчер хаб, який буде менеджерити Урбан Парк та створювати цілий сезон вуличних культур у Києві, всеукраїнського та міжнародного рівня. У нас буде дуже багато івентів. І такий от перший івент показовий для того, щоб показати киянам, що таке вулична культура, як працює насправді Урбан Парк. Угу. Ви можете побачити там 12 вересня вже, так? І так, усі зможуть безкоштовно відвідати, стати частиною вуличних культур, частиною фестивалю, подивитися на крутих атлетів, які роблять круті професійні трюки з брейкдансу, з скейтбордингу, BMX-фрістайлу, з панафутболу. Футбольний фрістайл у нас буде, який буде представлений, міжнародний батл такий буде. Далі буде батл по стрітболу, паркуру, стрітворкауту та різним видам вуличних культур. Це покаже, як працює насправді Урбан Парк, і після цього все зрозуміють, а що це таке стріт-денс-спот, а що це за покриття таке, що там робити треба, а що таке скейт-парк, а що таке пана. Багато ще не розуміють цю історію, але от після цього усім стане зрозуміло. Єгор, є ще одне таке питання. От, наприклад, приходить професійний спортсмен, ну, давайте скейтбордистів візьмемо, ми сьогодні про них багато говорили. Він, у нього свій борд, і він собі там нормально катається. А приходить там, ну, такий, як я, 30-річний хлопець, який намагається згадати, як це було колись. Чи буде у мене можливість там взяти в оренду борд, чи той же BMX? Тобто, чи буде така історія? Напевно, так. Але це буде вже з початку наступного сезону, наступного року, коли з'явиться хаб, з'явиться рент, з'явиться школи в усіх напрямах, з'явиться сезон, і тоді буду працювати. Зараз це тестове відкриття для того, щоб зрозуміти, щоб люди зрозуміли, що це таке, як воно працює. Тому що воно працює у сезон. Так. Сезон розпочинається, як тільки у нас є плюс там 10, плюс 15, так? І закінчується десь там у листопаді, коли ми вже не можемо кататися, або не можемо там грати у футбол або баскетбол. Але подивимось, як погода дасть. Ну, віримо в те, що буде все добре, і поки наші майбутні олімпійські чемпіони будуть тренуватися у парку, ми вам дякуємо, що почали ранок у нашій компанії. Треба діставати свої ролики, свої скейти і хочу ще спробувати до вас прибігти на відкриття і все ж таки першими, ну, одним із перших протестувати саме нову площадку для тренувань, для дозвілля. Дякуємо вам за те, що все ж таки створюєте простір для майбутніх спортсменів і просто тих, хто любить активний спосіб життя. Дякую вам. Мене звати Макс Сербін, і на нашому YouTube-каналі «Правда тут» занадто багато корисної інформації, якої ніколи не буває забагато. А мене звати Ангеліна Таран, і ми дякуємо, що ви завжди разом з нами. Повірте, ми стараємося так, щоб кожен відеоролик був корисним саме для вас. Ну, а для цього не забувайте писати у коментарях, що вас цікавить, і обов'язково поставити вподобайку. We'll be right back.